Розритий пісок, покинута техніка та недобудований літній майданчик. Все це знаходиться за одним із закладів на набережній магістралі. Деякий час тому робота тут кипіла наповну. Хоча, як виявилось, у ініціатора цієї забудови жодних дозволів на її проведення не було. По тим даним, що у мене є, і по інформації департаменту інфраструктури, ні проєктів, ні розрішення, ні якихось складних документів, согласувальних документів, ми їх не бачили і к нам вони не поступали. Я переговорив практично зі всіми, вплоть до обласної інспекції, де теж заявили, що обращення в обласну екологічну інспекцію і водне хазяйство, теж обращення не було. Дізнавшись про незаконні дії на території природоохоронної зони, на місце вирушили правоохоронці. Винних затримали, виписали штраф. Наразі справа розслідується. По даному факту нами Орджонікідським райвідділом ведеться кілька проваджень уголовних по статті 36 самоуправство, тобто по факту виконання дноуглубительних робіт, по факту виконання будівельних робіт. Крім того, зараз в Орджонікідському суді розглядається іск прокуратури к собственникам данных объектов недвижимости о том, что, чтобы признать незаконные действия госрегистраторов, которые регистрировали право на данные объекты. Під час сьогоднішньої виїзної наради представникам Вознесенівської райадміністрації, комісії з підприємництва та прокуратури вдалося поспілкуватись з ініціатором незаконного будівництва. Той спочатку захищався тим, що ця територія, крім нього, нікому не потрібна. На этом пляже никто ни в жизни не отдыхает. Вы знаете, что это не пляж? Не ваш вопрос. И это тоже не пляж. Для этого это мы не пляж, мы говорим о природоохранной зоне здесь. Да. А тот пляж на сегодня коммунальная власть. Намного серьезнее, я думаю, что ваша администрация. Это пляж, коммунальная власть. І всі дії на пляжі виконуються по согласуванню. Потім взагалі почав відхрещуватись від причетності до цих робіт. Ви виконували ці роботи? Я нічого, це не моє. А чого? Ну все, хорошо. Тобто нічого. Це ж не моє. Тобто не ви організовували здесь. Я нічого не зробив взагалі. Врешті-решт ситуацію, яка склалась цим будівництвом, вирішили розглянути на розширеному засіданні постійної комісії міськради з розвитку підприємництва. Туди пообіцяв з'явитись і власник забудови. На сегодняшний день у нас, как у депутатов, нет никаких подтверждающих документов на, или разрешительных на производство здесь строительных работ. Мы договорились с предпринимателем, что 2 мая он придет на наше расширенное заседание комиссии, где мы в присутствии журналистов, общественников, эко-общественников и вообще жителей нашего города проведем дебаты по поводу этого строительства. Катерина Данчина, Іван Дем'яненко, ТВ5.